Сьогодні відбулося екстрене пленарне засідання Кам'янець-Подільської міської ради. Депутати прийняли звернення до світових лідерів з проханням закрити повітряний простір над Україною. Ми, депутати Кам'янець-Подільської міської ради, звертаємося до вас на підтримку прохання президента України Володимира Зеленського про закриття неба над Україною. Тисячі загиблих та ранених дітей, жінок, літніх людей, зруйновані лікарні, школи, дитячі садки. Така ціна зволікання закриття неба. Підтримайте звернення України до НАТО про закриття неба. Діяти потрібно негайно. Зволікання не до підтримання. За 34 проти 0 утрималось 0. Рішення прийнято. Також у засіданні взяв участь начальник Кам'янець-Подільської районної військової адміністрації Олександр Анурін, який розповів про поточну ситуацію в регіоні, а також про результати роботи зі зміцнення обороноздатності району та напрацювання з вирішення гуманітарних питань. Ви знаєте, під час воєнного стану все керівництво і координація діяльності як органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування здійснюється через районну військову адміністрацію. Відповідно, начальником якої я є. Кам'янець-Подільська громада не найбільша на території Кам'янець-Подільського району, тому я вирішив вас завітати кілька слів, сказати, тому що ви представляєте найбільшу кількість населення. В першу чергу це хотілося б всіх заспокоїти, як я вже там один раз виступав, ці виступи будуть частіші. У нас на території міста організовано належним чином охорона важливих об'єктів, зараз проводяться заходи щодо його, якщо не був, майбутнім оборони. Батальйон територіальної оборони на території Кам'янець-Подільської зони територіальної оборони сформовано, розселено, розквартировано. Вони отримали бандерування, озброєння, тут навіть є представники депутатського корпусу, які несуть вже службу. Вони всі призвані на військову службу Збройні сили України, з ними укладено відповідний контракт. Але оскільки ситуація загострилася, іде широкомасштабний наступ ворога, тому і проводиться також комплектування добровільних формувань, так званих добробатів. Нами було прийнято скликана ініціативна група і прийнято рішення про створення ради логістичного та гуманітарного забезпечення Кам'янець-Подільського району. І для її функціонування було також відповідний оперативний штаб, до якого увійшли міський голова Михайло Посідко, голова районної ради пан Сімашкевич, мій заступник, пан Юрій Завальнюк, відповідно підприємці пан Відірніков, пан Гінзіровський та пан Гамолій. Ну, це штаб, відповідно до ради, звичайно, війшли усі великі підприємці, всі бажаючі, всі, хто може надати цю допомогу. І сьогодні відбулося одне із перших засідань такого штабу, і за одним столом були представники і пан Михайло Посідко, і Михайло Сімашкевич, і пан Мазурчак, ви знаєте, бувший мер, і пан Мельниченко. І ми змогли нормально обсудити, кожен висловити свою пропозицію, прийти до якоїсь єдиної думки і налагодити, скажімо, цю роботу. І тому зараз основне завдання – забезпечити, скажімо так, логістичну складову, формування на нашій території баз по прийому біженців, баз по запасам продуктів і необхідного майна і спорядження, і, звичайно, організувати їхню охорону і належне функціонування міста і забезпечити, звичайно, і наших мешканців необхідним теплом, енергією і зв'язком.